Свято наближається. Свято поборів. Хто в українських школах розводить корупцію та хто за неї має відповідати? Розбиралася Ольга Теребинська. Це дітям на подаруночки, на ялинку, на новорічний стіл, завучці, директору і щоб математичка не прискіпувалась. Примусова благодійність чи здайте 100 гривень на штори, подаруночок у конверті чи махровий хабар. Побори в школах та садках – українська корупційна традиція. Це Лілія. Її старший син навчається в одному з найкращих ліцеїв столиці. Розповідає, про примусову доброчинність дізнались чи не з порогу. Добровільний внесок в фонд ліцею, благодійний, да? Складає зараз 600 гривень. Так, 600 гривень з одної людини начебто і не так багато, але в межах ліцею, да, в якому навчається близько 3000 учнів, цифра дуже велика виходить. Да? Велика цифра – це майже 2 мільйони гривень щомісяця. І при цьому жодної звітності. В якийсь момент я просто перестала платити. Просто тому, що я не бачу, де вони і що вони. Наприклад, гардеробу в ліцеї немає. Задавали питання, в нас немає можливості створити той... В нас немає кімнати, якщо ви хочете, є там в підвалі, але шкафчик коштує 1000 гривень. Дехто з батьків намагався боротися зі шкільною корупційною гідрою, там марно. Це заглохло, тому що більшість батьків не проти їх платити, і вони сплачують їх там вчасно і все. Тишком обурюються і при цьому справно платять. Це позиція більшості батьків. За даними організації «Батьки СОС», 9 із 10 сімей. Більше того, саме батьки часто і є ініціаторами поборів. Збирають гроші на святкування, подаруночки чи на торт. І коли вчителька дійшла до мене, вона сказала, тобі торт не положен, тому що твої батьки не здавали гроші. Історія з харківським тортом цієї осені прогриміла на всю Україну, коли голова батьківського комітету влаштувала цинічне цькування Діані, батьки якої не здавали грошей. Плакала. Потом мальчики с моего ряда, кто сидел ближе ко мне, те начали меня снимать. До речі, зараз з Діаною все добре. Вона вчиться в тій же школі і цькування, власне, як і побори, припинилися. Однак не всі історії закінчуються так. Чи не щодня на сторінці групи «Батьки СОС» з'являється інформація про черговий булінг та вимагання грошей. Щодо вимагання, то якби є чітка норма у Кримінальному кодексі. Стаття 189 – вимагання. Всі ось дії батьківських комітетів, вони підпадають під цю статтю. Там навіть чітко прописаний і склад злочину, і що це організована група, яка там зацікавлена, у них спільні інтереси, і вони вживають заходів для вимагання цих коштів. Я раджу батькам фіксувати ці випадки там на аудіо, відео, є свідки, які, я впевнений, що зараз не один там батько чи мати проти цих внесків. Організовуватися, якщо відбувається вже такий тиск, писати заяву в поліцію. Адже всі внески – на подаруночки від Миколая, на аніматора Діда Мороза чи на новорічну мішуру – справа суто добровільна. Держава бідна, кошти не виділяють. Якби школа була жебраком біля метро, то ця фраза була б написана на картонній табличці біля капелюха. Проте насправді кошти є. Більш того, я скажу, що багато коштів, декілька мільйонів, повертаються на рахунки казначейства через те, що місцеві влади не вдалося витратити ці кошти. І роль батьків не в тому, аби слухняно здавати гроші, а в тому, щоб примусити керівництво школи витягти їх з місцевого бюджету. 3 800 000 парт вистачить на всіх школярів України, ще й сусідньої Білорусі. 40 тисяч кілометрів штор можуть обгорнути земну кулю, а на додаток ще й 27 тисяч тонн зошитів. Приблизно стільки шкільного приладдя можна купити за майже 4 мільярди гривень. Саме така сума невикористаних коштів з освітньої субвенції торік повернулася до держбюджету. І журнали, і господарчі товари, починаючи від ламп до віників, і інструменти для майстерні, і меблі, і спортивний інвентар на ось таку велику суму. Я розумію, що мені цю суму не дадуть, але половину дадуть, я скажу спасибі. Гроші на школи та дитсадки виділяє місцева влада, а повідомити скільки і чого саме потрібно, це вже під директора. Тому що директор має бути менеджером. І навіть якщо виникають незаплановані витрати, звертатись потрібно теж до чиновників, а не батьків. В цьому році у нас виникла потреба в ремонті туалетів. Я написала звернення на міського голову, виступила на бюджетній комісії міської ради, написала клопотання, і мені виділили додатково майже 150 тисяч. Звичайно, кажуть, у школах без додаткової допомоги важко. Та отримати або ж надати її можна і законними шляхами.
Є такий механізм, коли благодійні кошти можна вносити через розрахунковий рахунок школи. Пишуть, там, наприклад, там, 1000 гривень там, для проведення ремонту там, в школі такий-то. Це вже є цільове призначення. Наразі це найбільша проблема в батьках з благодійними внесками, бо вони не вміють, не розуміють суті благодійності, не розуміють, як це привести в законне русло. А законне русло – це насамперед прозорість. За всі гроші має бути звітність. І за благодійні внески теж. Інакше ще довго керівництво школи буде перевішувати щороку штори в класах, а батьки лицемірно називатимуть хабарі вдячністю. Перестаньте ставитися до школи як до храму, служіння Богові освіти, до якій треба обов'язково приносити пожертви, щоб воно не пошкодило твою дитину і тобі не помстилося. Просто знайте свої права. Ольга Теребинська, Сніжана Сидорук, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.